друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Іл-38 протичовновий зазнав аварії поблизу Кримського мосту. Згодом, коли нам дадуть фото та відео підтвердження, пише телеграм-канал «Топор помсти», зазначається, що літак ледь не врізався у місто та здійснив жорстку посадку з пожежею на Тузлі. Наразі літак гасять пожежники, всі маршрути росіяни чомусь проходять над Кримським мостом, а так, нібито йому на суші проблем не вистачає, є загиблі. Крім того, літак пошкодив станції Реби та вишки на Тузлі, врізався саме в них. Самі ж росіяни проводять експеримент із перестановки сухопутного Реба на бойові кораблі. Не виключено, що ці експерименти і закінчилися плачевно для літака. Рашистські пропагандисти заявляють, що їх державний холдинг «Роселектроніка» розробив портативні РЛС масово всього 25 кілограма, щоб начебто здатні засікати українські катери камікадзе на дистанції до 6 кілометрів. Тому, мовляв, такі радари можна використовувати для прикриття Кримського мосту та інших об'єктів від можливих атак наших безпілотників. Тим більше, як виявилося, першопочатковою такі РЛС розроблялися як елементи захисту об'єктів на території самої РЛС на випадок можливих нових нальотів наших БПЛА, а ідеї використовували такі радари для протидії морських дронам, виникла уже по ходу справи. По суті, це можна вважати визнанням від рашистів, що наявні в них наразі РЛС не здатні засікати наші катери камікадзе навіть на підході до об'єктів, які обороняються. Але цікаво, що це аж ніяк не єдиний варіант для захисту від морських катерів Сил оборони України, який зараз намагаються напрацювати військові РФ. Сенатор від Республіканської партії Лінсі Грем висловив сподівання, що у 2024 році США передадуть Україні балістичні ракети «Атакамс» більшої дальності та потужності для руйнування Керченського мосту. Про це він повідомив на брифінгу у Києві, цитує його Радіо Свобода. За його словами, ці ракети Вашингтон мав передати силам оборони ще вчора. Він зазначив, що сподівається на відправлення необхідних озброєнь у 2024 році, аби Україна могла не лише вести оборону, але й тиснути на росіян. Що ви отримаєте «Атакамс» і зруйнуєте місто, що з'єднує Крим із Росією? Я хочу, щоб в 2024 рік став роком якісної переваги для українських військових, сказав Грем. Законодавець заявив, що хотів би бачити винищувачі F-16 на озброєнні української авіації армії цього року, щоб росіяни побачили боєздатнішу українську армію, наголосив сенатор. Російським окупантам вже немає чим лякати Україну у разі знищення Кримського мосту. Вже увесь спектр арсеналу проти нашої держави країна-терористка задіяла. Про це в інтерв'ю в ТСН в рамках програми «Ремарка» розповів політолог Георгій Чижовий. Лякати Україну особливо немає чим. Вже весь арсенал засобів, які вони можуть собі дозволити, був використаний. Вони дуже цього бояться. Кримське місто дуже добре захищене різними системами ППО. І не лише ППО, там є захист від морських дронів. Але я думаю, що врешті-решт він таки буде зруйнований, наголосив Чижовий. Водночас для знищення переправи потрібно обрати момент. Можливо, потрібно ще більше вдосконалити систему атаки, яка б дозволила відразу завдавати незворотньої шкоди. Крім того, знищення Кримського мосту буде мати і деморалізаційний ефект для самих росіян. Бо це символ успішного початку російської агресії, коли був захоплений Крим, а потім ліквідовані логістичні проблеми. Якщо ми подивимося на карту, то зрозуміємо, що Крим пов'язаний територіально з Україною, а з Росією зовсім не пов'язаний тільки цей міст. Тому пояснювати росіянам, що все, як і раніше, нормально, буде набагато важче, коли місто паде. Щодо логістики, то до цієї ситуації Росія готується заздалегідь, а перевезення військових вантажів Кримським мостом вже сильно скоротилося. Зараз використовуються переважно поромні переправи, військові переправи, якісь типу понтонів. Крім того, російське керівництво намагається побудувати залізницею через Маріуполь та Бердянськ, тобто наземним коридором з Росії до Криму, який вони пробили через окупований український південь, підкреслив політолог. Цей шлях, за його словами, окупанти будують доволі швидко, але поки що вона частково перебуває під прострілом українських військ. А крім того, там партизани постійно підривають то одну, то іншу ділянку, тому все йде дуже повільно. Але гадаю, що основною проблемою для України стане ця залізниця. Якщо вдасться і по ній якимось чином заблокувати рух, то логістичні проблеми стануть серйознішими. Що стосується переправи, нещодавно по ній теж було завдано удару і, по-моєму, виведено з ладу кілька поромів. Якщо цього мосту не буде, це відкине Росію сильно назад і покаже, що про колишні успіхи в агресії вже не йдеться. Настав час замислюватися, як виходити з цієї військової авантюри, зазначив політолог. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!